На День усіх закоханих Мін'юст проведе всеукраїнську акцію «Кохання поза часом». 11 відділів реєстрації в нашій області працюватимуть з 8 ранку до опівночі. У цей день пари зможуть одружитися або ж подати відповідну заяву. Крім того, для пар, які вже подали заяви, проведуть державну реєстрацію шлюбу в тематиці Дня закоханих. У Дніпрі в такому режимі працюватимуть 4 відділи. Одружитися до 24.00 14 лютого можна буде у 4 відділах РАЦ. Це Шевченківський район у місті Дніпрі, Новокодацький район у місті Дніпрі, Чечелівський район у місті Дніпрі та Дніпровський районний відділ ДРЦС, який розташовано у місті Дніпро. Бажаючих одружитися на День закоханих чимало. Станом на 8 лютого записали вже більше сотні пар. Ігор – єдиний на Дніпропетровщині чоловік-реєстратор шлюбів. От і пара йому дісталася оригінальна. Данило та Олена переконані – ця подія для узаконення почуттів, де не місце пафосу. На самом деле ми хотіли лише це на законодавчому рівні, тобто в цьому плані ми не принципіальні. Рішили провести все достатньо тихо, спокійно. В последующем може відпраздновувати чисто вот в сімейном кругу між мною і не более. Стас Коновалов, Денис Чернишов, Олександр Вернигоров. Новини 9 каналу.